На території області проживає 18 700 дітей, взагалі дітей, тобто осіб до 18 років. З них 1230 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, з яких 990 перебуває під опікою піклування. Близько 4 тисяч дітей-інвалідів, близько 30 тисяч дітей з багатодітних сімей. Крім того, на територію області проживає 713 діток з зони АТО. Це, ну, на сьогодні ми розуміємо, що ця цифра вона мобільна. І 115 з Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Пріоритетними завданнями служби у справах дітей у цьому році є в першу чергу, звичайно, подолання дитячої безпритульності, бездоглядності. Звичайно, особливу увагу ми приділяємо дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування. На сьогодні на обліку служб у справах дітей перебуває 1155 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Для тих, хто не знає, я сказала, на території області проживає 1230 таких діток, а на обліку перебуває 1155. Річ в тім, що на сьогодні облік дітей ведеться за місцем походження, тобто за місцем, де дітки набули такого статусу. І де б, куди б не переїхала така дитина, де б вона не була, саме той район, та райдержадміністрація або міська рада, де дитина поставлена на облік, відслідковує долю цієї дитини і забезпечує права цієї дитини аж до виповнення повноліття. На облік дітей серед позбавлених батьківського піклування поставлено 41 дитину в цьому році. На обліку служб у справах дітей перебуває 519 дітей, що опинились в складних життєвих обставинах. Тобто це дітки, які проживають в сім'ях, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, дітки, які зазнали насилля, дітки, які залишають постійне місце проживання. Одним з основних завдань, звичайно, є влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, до сімейних форм виховання. На сьогодні в області діє 14 дитячих будинків сімейного типу, 62 прийомних сім'ї, в яких виховується 229 діток. На територію області приїхало один дитячий будинок сімейного типу з Луганської області і одна прийомна сім'я з Донецької області. В дитячому будинку сімейного типу виховується 5 діток. І в прийомній сім'ї одна дівчинка, вона вже повнолітня, але до закінчення навчання вона вважається вихованкою прийомної сім'ї. Щодо подолань дитячої бездоглядності, безпритульності, основними, так сказати, заходами є проведення рейдів, до яких залучаються служби у справах дітей, представники органів ОМВС, соціальні служби, представники органів освіти і місцевого самоврядування. Органами опіки і піклування в цьому році проведено 89 таких рейдів, вилучено 46 дітей. Виявлено 3 випадки порушень правил торгівлі алкогольними виробами, алкогольними і тютюновими виробами. В цьому році безпритульних дітей ми не виявляли. В минулому році виявлено всього 3 таких дитини, і давайте розуміємо, якщо дитина вийшла на вулицю, ми її виявили, ми зразу ж знайшли її, влаштували цю дитину, вона перестає бути безпритульною. І ми проаналізували минулий рік, дитина, яка, навіть не минулий, за 3 останніх роки, дитина, яка найбільше пробула, ну, який час діти пробули на вулиці, поза оточенням сім'ї або закладу, 3 дні найбільше, що дитина пробула на вулиці. Побільшало саме звернень, у нас зараз, ми це відзначаємо, це щодо участі батьків у вихованні дитини. Якщо в минулі роки до нас практично не зверталися з цих питань, то зараз саме батьки, яких не задовольняє рішення органу опіки піклування щодо кількості годин або щодо місця проживання дитини, на сьогодні найбільша кількість звернень до служби у справах дітей облдержадміністрації – це щодо визначення місця проживання дитини.